З'єднай пиво і сливки, і твої сусіди стануть у чергу за рецептом. Візьміть банку пива, можна фруктову, і вилийте вщент у каструлю. Лий так, щоб образувалась пінка. Ставимо на плитку і чуть-чуть зігріваємо до 60 градусів. До кипіння доводити не варто. Сочок імбиря нарізайте на кружечки. Добавляємо до пива. Після цього нам потрібно взяти основний, самий мощний інгредієнт. Для цього чудодійного лікарського засобу. Я беру, щоб побільша жирність була. Наливаю у стакан приблизно 100 мл. І просто ось так от заливаю у наш зігріте пиво. Інтенсивно перемішуємо, щоб побільша пінка утворилась. Наш чудозасіб готовий, тепер переливаємо його у стакан. Цей чудовий коктейль випивайте один раз в день на ніч. І ви забудете, що таке кашель, що таке соплі. Всі мокроти із вас вилетять свистом. Використовуйте і будьте здорові!